Я зупиняв, наприклад, славнозвісне будівництво Білозір на землі, що належала Оксані Білозір, угу. замість приватного будинку, можна там мати? Да, можна, звичайно. 18-14 поверхів. Так, да, от такий будинок, що тільки так і говорити. І ми його зупинили два рази. А зі всіма прокуратурами і такі інше. До мене приїжджали люди з поломаними ушами. Такі реальні чуваки. Кажуть, нахіра ти це робиш? Ти гроші не береш. Типа, нахіра це цирк? Я кажу, чуваки, ви не розумієте, просто це незаконно. Мені цікаво подивитися, як працює, як закон. В ситуації ніяк не працює. Нема важелів, щоб зупинити. Глава району, прокурор, депутати. Всі приїхали, всі стоять, як дурачки. А вони закрилися і продовжують собі будувати.